кажуть, проблема – це не яма, куди ти, напевне, впадеш, а сходи, якими ти піднімешся на ще один щабель. Про проблеми, які роблять нас мудрішими, як і завжди, говоримо сьогодні у службі порятунку. Вітаю вас! Дивіться сьогодні у програмі. Жахливі наслідки звичайного юнацького бажання підзаробити. Хлопець попав під завал. Він був завалений уламками конструкції десь по груди. Скільки ще бажаної для хлопців здобичі зберігається у закинутих приміщеннях, коли під їх завалами не страждатимуть діти і де безпечно заробити кишенькові хлопцям і дівчатам. Зустрічі з незнайомцем, що почалася із приємних компліментів і здавалося б щирої допомоги, а закінчилась кров'ю. Коли прийшов, він вже був з палкою і одразу почав без слов наносити удари по голові. Чому власним місцем для злочинців стають ветеринарні клініки, за якими схемами працюють грабіжники та як не потрапити до їхньої пастки? Пішов по метал, опинився під завалами старої будівлі. 16-річний киянин уже не вперше шукав місто металобрухти, як сам каже, мав за це непогані гроші. Аж допоки його бажання підзаробити не закінчилося переломами гомілок, стегна і тазових кісток. Чому юнаки не забувають дороги до старих, закинутих і таких небезпечних приміщень? Як підліткам вдається співпрацювати із пунктами прийому металобрухту? Та де і як хлопцям і дівчатам заробляти без шкоди здоров'ю і не ризикуючи власним життям? Тему вивчали наші журналісти. Цей хлопець, кажуть лікарі, народився в сороці. Його витягли з-під завалів старої будівлі, що на Мінському масиві у Києві. Справжнє ім'я та прізвище 16-річного потерпілого ми змінили на прохання його мами. До лікарні він потрапив зі складними переломами тазових кісток, гомілок, стегна. Біда з киянином Михайлом сталася, коли він, як сам розповідає, разом з двома друзями 15 і 16 років подався до споруд непрацюючого агрокомбінату шукати метал. Там вийшло так, ми збирали метал. Ну, как собирали, гуляли. И там была стена такая, ну, слабенькая. И сверху была, ну, железка была. И сверху еще камни были. Мы обваляли нижнюю стенку, ну, полностью обваляли. И верхняя осталась часть. Мы начали верхнюю рушить. И я услышал, что-то начинают камни падать. Но остальные ребята успели бежать, а я только убегать, и мне так... И мне это потолок по спине ударило и накрыло. И я начал паниковать. Так Михайло опинився в полоні зруйнованої будівлі, що стоїть з 50-х років минулого століття. Бетон і каміння впали хлопцеві на ноги. Коли товариші зрозуміли, що не можуть самостійно впоратися з проблемою і витягти друга, побігли кликати на допомогу дорослих. І судячи з того, що інформація про трагедію до рятівників надійшла лише за годину, вдалося їм це не відразу. Воно й не дивно, навколо небагатолюдно. Хлопець попав під завал, він був завалений уламками конструкції десь по груди, був живий, подавав признаки життя, навіть розмовляв. Ну, вручну вийшло, там ніякої техніки спочатку не можна було застосовувати. Вручну був розібрані ці брили, які попадали на нього. Але найбільша проблема була, що плита перекриття, яка упала, придавила йому ноги. Плита дуже ветха. Ми визвали на допомогу кран, але розуміли, що навряд чи ми зможемо її підняти краном, бо вона розсипалась навіть під малейшим якимось там рухом. Тому було застосовано спеціальне аварійно-рятувальне обладнання, гідравлічний «Лукас-Ветер». Ми припідняли трошечки цю пліту. Час, проведений хлопцем під завалами, лікарі вважають відносно недовгим. А це, кажуть, позитивно позначилося на його лікуванні. Ребенок в удовлетворительному стані, стані стабільне, середньої тяжкості, є переломи нижніх конечностей і таза. Вот это единственное, что на данном этапе я могу сказать. Вчера по скорой помощи было проведено оперативное лечение. Все переломы, которые со смещением, были прооперированы и сопоставлены. Ворота при в'їзді до будівлі, яка обвалилася, виявилися відкритими. Однак далі нашій знімальній групі пройти не вдалося. Чоловік, який певно працює тут сторожем, оглядівши людей з камерою, вирішив закрити ворота і чомусь відпустив собаку. У вас тут все хлопця прибило? Ну, я не був. А хто був? Ну, вони змінилися. Змінилися?
А що, у вас можна просто потрапити отак спокійно на територію? Ні, велі потрапити. А як хлопці проникли? Я входив десь звідси. Фахівці не приховують занепокоєння. Кажуть, будівля, під завалами якої опинився підліток, далеко не єдина у місті. В Києві налічується близько 300 недобудов і немало занедбаних пам'яток архітектури. Окрема категорія – недіючі державні підприємства. Куди й пішов Михайло? Насправді, я не розумію самої логіки. Якщо є державне підприємство, в нього є безхозне майно, то, як на мене, найкраще просто це передати якимось підприємцям. Ну, якщо держава не може розібратися з власним майном, ну, люди точно розберуться, що з ним робити. На що його тримати тоді у себе в кулаках і за нього триматися? Немає коштів у цього, тим більше, що воно ж утримується на наші гроші, на гроші платників податків, на бюджетні кошти. Тобто замість того, щоб громада, люди отримали зиск від тієї будівлі, там, щоб там якісь робочі місця були створені, відновлене якесь виробництво. Замість цього ми витягуємо, держава витягує гроші з наших кишень для того, щоб ми фактично спонсорували утримання потенційно небезпечної, неприналежної будівлі. Я за те, щоб такі безхозні будівлі, вони просто використовувалися, ну, як мінімум, за призначенням. За прогнозами медиків, Михайло зможе стати на ноги і повноцінно ходити не раніше, ніж за півроку. Зараз хлопцеві встановлено металофіксатор за державний кошт. Він прискорить одужання. Однак літні канікули юнак проведе в лікарняному ліжку. Відвідувачів, кажуть лікарі, у нього небагато. Рідко розповідають, тут бачить навіть його маму. Вона свого часу була позбавлена батьківських прав, а тата в хлопця немає. В дошкільному віці він потрапив до сиротинця. Там про нього згадують як про звичайного хлопчика, без репутації забіяки. Хлопець розповідає, що не вперше збирав метал, аби поправити свій матеріальний стан. Одного разу заробив 350 гривень, на які придбав новенький телефон. Але після того, що йому довелося пережити, нікому не радить переймати його досвід. Не советую ходити на такі міста, бо що все старе може оболітися. А поки юнак робить висновки, поліція розбирається з усіма обставинами інциденту. Про кримінальне провадження, пояснюють правоохоронці, поки не йдеться. Претензій до власника споруди немає, оскільки, як встановила перевірка, підлітки самі спричинили її руйнування. На місці події правоохоронці з'ясували, що під завалом опинився 16-річний хлопець, якого забрала швидка ще до приїзду, да, працівників поліції. Як відомо, хлопчика там переломи ніг і травми ніг. Його друзі, товариші, та, які з ним були, там ще було двоє хлопців, також неповнолітніх. В них якби такі версії. Один говорить, що вони хотіли побудувати собі там якусь халабуду, для цього шукали будівельні якісь матеріали. Ось інший говорить, що шукали металобрухт. Ну, тобто ми зараз будемо з'ясовувати, що відповідає правді. Приймати металобрухт закон дозволяє лише у повнолітніх осіб. А тому у разі, якщо буде доведено, що якийсь з пунктів прийому металу співпрацював з неповнолітніми, його власник може понести адміністративну відповідальність, пояснюють юристи. Однак визнають, штрафи такі підприємці платять нечасто, бо хитрощами обходять закон. Я знаю про такі випадки, коли неповнолітні особи з'являлися до таких пунктів прийому металобрухту з метою здати такий металобрухт. І працівники таких прийомів, пунктів прийому, просили в них документи, не які засвідчували їх особу, а які засвідчували особу, наприклад, їх батьків, тобто осіб, які вже є повнолітніми, та які мають такі документи, що засвідчували їх особу. Вони складали документи про таку господарську операцію, тобто прийом цього металобрухту, начебто на особу, яка є вже повнолітньою, але яка там взагалі не з'являлася. Крім того, пояснюють спеціалісти, знайти місце, куди діти носять метал, непросто, через велику кількість нелегальних пунктів прийому. Такі пункти прийому металобрухту, вони повинні мати відповідну ліцензію, відповідати всім необхідним критеріям, які вказані у законі про ліцензування. І тільки після цього вони можуть здійснювати таку господарську діяльність. За оцінками експертів, в одному лише Києві діє близько 200 підприємств, що займаються операціями з металом. Приблизно половина з них нелегальні, що розташовані, скажімо, по гаражних кооперативах, заявляють спеціалісти. Саме сюди, як правило, зносять каналізаційні люки, ліфтове обладнання, кабельну продукцію, огорожі і складовищ. Нерідко це роблять і підлітки з непростою, як у Михайла, долею, які навіть ризикуючи власним життям, хочуть заробити, приміром, на новенький телефон. Що я вважаю самим важливим? Вопрос, хто я? Кто я в этой жизни? Какие мои способности? А чем я отличаюсь от того мальчика или от той девочки? А зачем вообще, что я делаю?
И вот здесь... Ну, очень много вопросов может быть связано и с финансами, и с какими-то просто способностями, умею петь, танцевать или еще что-то. И ребенок начинает себя искать. И искать, к сожалению, не всегда какими-то, ну, разумными способами. В подростковом возрасте актуализируются такие потребности у детей, которых нету в других возрастах. О чем я говорю? Ну, первое, это что их волнует, это социальный статус. Принимает ли меня общество? Вообще, кто меня окружает, а кем я являюсь в этом обществе. И они будут делать все, что угодно, чтобы общество их принимало. Можливість заробити кишенькові гроші – хороший спосіб самоствердження підлітка, пояснюють психологи. Але, на жаль, законних, а значить безпечних варіантів сьогодні вже не так і багато. Потенційні роботодавці зазвичай не поспішають запрошувати таких молодих співробітників. Проблема працевлаштування молоді віком від 14 років саме і ґрунтується на тому, що роботодавці не готові офіційно працевлаштовувати. Тому що за законодавством, законодавство України, вони беруть на себе певні зобов'язання, в тому числі слі і за здоров'я цієї дитини. Вони не можуть, це не повний робочий день, вони не можуть понаднормово працювати, це мусять дотримуватися умов праці. І вже за такими працівниками досить пильно спостерігає управління з охорони праці, власне кажучи. Тому роботодавці краще скажуть, що у нас немає вакансій для молоді, ніж візьмуть таку дитину, навіть якщо вона має згоду одного з батьків і довідку з лікарні. Працевлаштуватися легально, заробляти власні гроші безпечно і цікаво для самих хлопців і дівчат – все ж можливо, запевняють фахівці. Єдина ніша, де можна легально заробити – це фрілансери. Тобто, коли людина не працевлаштована на виробництві, а отримує заробітну плату за певну виконану роботу. Тобто, це дизайнери, це художники. Зараз ми активно співпрацюємо з Київською міською державною адміністрацією в напрямку розвитку IT-підприємництва. І, до речі, я вам хочу зауважити, що школярі, ліцеїсти у віці вже 14 років можуть виконувати замовлення з розробки програмного забезпечення, мобільних додатків. Тобто оце ця ніша, яка відкрита для молодої людини. Спеціалісти сходяться на одному. Прагнення хлопця чи дівчини заробити самостійно варто лише похвалити. Однак про це бажання обов'язково повинні знати дорослі.